На студійному годиннику 17 година 20 хвилин. Як завжди, в цей час у прямому ефірі передача «Тема дня». У студії для вас працює Ріта Боднар. У Івано-Франківську мешканці приватного сектору викидають непотріб з власних подвір'їв у міський парк «Молодіжний». Про це вчора на оперативній нараді повідомила директорка комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» Руслана Василюк. А також третина сміттєвих майданчиків перетворена на сміттєзвалище. Про це сказала заступник директора ПрАТ «Автотранспортне підприємство 0928» Ірина Ружицька. А також стало відомо, що 13 квітня відбудеться міська толока. Отож, я вирішила з'ясувати, як прибирають місто до літа та чи можна вважати Івано-Франківськ містом чистоти. Про це сьогодні в прямому ефірі говоритиму з директором Департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Івано-Франківської міської ради Михайлом Смушаком. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. Також нагадую, що радіо UA Карпати чути не тільки в мережі проводового мовлення. Ми також маємо ефірне покриття Верховина 103,6 FM, Івано-Франківськ 71,2 FM. Також ми ведемо пряму трансляцію на сторінці UA Карпати в мережі Facebook. Ви можете долучитися до перегляду та запитати свої запитання під нашою трансляцією. Також можете зателефонувати до нас у прямий ефір за номером 75 13 35, код області 0342 та задати свої запитання нам. А я пропоную розпочати, пане Михайло, ми не так давно вже з вами зустрічалися, і тоді на запитання про стихійні сміттєзвалища, чи є вони, ваша відповідь була наступною, давайте послухаємо. У лютому у Фейсбуці з'явилось декілька постів про стихійні смітники в Івано-Франківську, це, зокрема, у парку імені Шевченка та поблизу міської дитячої поліклініки. Зараз їх немає, але наскільки часто з'являються такі смітники? Загалом, якщо говорити, то стихійних сміттєзвалищ на території міста Івано-Франківська на сьогоднішній день немає. А щодо тих стихійних засмічень, які час від часу виникають, то, на жаль, особливо після зими, в оцей період, коли сходить сніг, то біля будинків особливо, от в інших місцях, от ми спостерігаємо накидане сміття, яке необхідно оперативно поприбирати. Як таких сміттєзвалищ немає, те, що вони... Ви відповіли тоді, це було 25 лютого, у нас був прямий ефір. От зараз стало місто чистішим, тому що сніг зійшов, так, і сміття би мало стати набагато менше. Звичайно, що та робота по прибиранню міста, яка ведеться, це є такий процес перманентний. І кожного дня люди працюють над тим, щоб в місті не було сміття, щоб місто прибиралося. Тому що навіть якщо один день прибиральники не вийдуть на роботу, це помітять усі. І інколи так буває, що десь людина захворіла, а місто воно є поділено на певні сектори, і за кожен сектор, за кожну територію відповідає та чи інша людина. По-різному буває, не вийшла на роботу в зв'язку з різними обставинами, і одразу всі помічають, що є переповнені урни, є не прибрано, не підметено. Тому, власне, ситуація, звичайно, що змінюється, багато прочищено, працюють у місті вже особливо на дорогах автомобілі, які називаються «Скандія». Це є такі причіпні автомобілі, можливо, хто їхав вечорами вночі у місті, вони бачили, що їде вантажний автомобіль, і на нього за ним тягнеться така причіпна велика машина, яка дуже сильно гудить. От і все сміття відповідно на цю машину. І кожної ночі от, по три такі автомобілі фактично повні, і кожна машина навантажує з вулиць міста. Ми цього року не посипали місто абсолютно піщано-соляною сумішю, а тільки чистою сіллю. І, звичайно, що це трошки дає свій результат. Сміття все-таки такого болота менше. Але болото є. Звідки воно береться? Перше, я свого часу доповідав на оперативній нараді, що в нас немає так званих всесезонних зимових пилососів. Тому що в зимі буває сніг, а буває, що снігу немає. Але все одно, щоб пилососити в зимі, має бути спеціальна техніка, тому що воно йде з водою, воно замерзає. Вода замерзає, якщо на ті мінусові температури. То таких зимових пилососів в місті Івано-Франківську немає. Вони дуже дорогі. І немає тільки в силу того, що бюджет собі ніяк не може дозволити їх купити. Тобто воно майже там 8-9 мільйонів гривень одна машина така коштує. Але одна машина, знову ж таки, погоди місця не зробить. Тобто це має бути мінімум 2-3 такі автомобілі.
Але попри те, от зараз ми бачимо так само болото, яке утворюється перше з того, що у нас є все-таки дуже багато другорядних вуличок, і на ці другорядні вулички за колесами автомобілів болото вноситься на центральні вулиці, потім воно розвивається, розноситься і робиться болото. Є у нас дуже багато будівельних майданчиків. Ми зараз дуже активно заставляємо наших забудівників і штрафуємо наших забудівників абсолютно без виключення, що то є за забудівник, за те, якщо вони колеса не мають або виносять болото. Але ось, наприклад, сьогодні ми робимо вулицю, великий ремонт робот на вулиці Національної гвардії, вона перекрита і там копають, повністю замінюють каналізацію. І все-таки вивозиться ґрунт. Тобто, і зрозуміло, що от суміжна вулиця Конвальця, вона буде забруднена, чи там Слава Стецького. Тому що ну, дуже важко. А це ще сьогодні немає болота. Дощу немає, відповідно, немає такого болота. Але це треба прибрати. Щоб було чисто, необхідно прибрати. Це перше. І друге, знову ж таки, необхідно не смітити. Не смітити там, де не можна смітити. А ви сказали за штрафи для забудівників. От чи багато вже було цих штрафів за 2019 рік від початку? І які це штрафи? Що стосується, власне, забруднення, за яке штрафуються забудівники, то кожного тижня муніципальна інспекція зараз складає по 2-3 протоколи, а це означає, що ті протоколи потім йдуть на адмінкомісію, і адмінкомісія накладає штраф. Для юридичних осіб це 1700 гривень штрафу за це можна сплатити за кожен автомобіль, який виїжджає. От, і ці штрафи вони накладаються. І, в принципі, це не є велика сума для забудівника, але коли 10 автомобілів виїхало, 10 автомобілів на 10 автомобілів скласти штраф, тобто 17 тисяч, це вже навіть для забудівника нашого багатого забудівника це вже є відчутно. Тому, власне, так ми і боремося, і тому заставляємо людей ставити в себе в ті місця, в мийки і мити ті колеса. А чи запозичуєте якийсь досвід прибирання із-за кордону? Чи є така практика у Івано-Франківську? Знаєте, чим відрізняється за кордон від України? Вони відрізняються дуже простими речами. Перше, в них є дуже нова, дуже сучасна техніка, яка здійснює прибирання. Ті ж, знову ж таки, зимові пилососи, інші пилососи. Так, щоб зараз в місті виїхало там не там два пилососи та, цих зимових, а виїхало, скажімо, 22, ми розуміємо, що ефект був би зовсім інший. Точно він був би зовсім інший, і точно б все виглядало по-іншому. Це перше. Друге, якщо б ми нашим прибиральникам дали заробітну плату, достойну заробітну плату, ту, яку мають в тій же Польщі сусідній, а там в рази три, як мінімум, порівняно з тим, що мають в Івано-Франківську, звичайно, що до нас би прийшли дуже багато людей, які би хотіли прибирати місто так само. Це перший момент. Другий момент, мабуть, важливіший. Так? У Польщі трошечки і в інших власне, країнах європейських, та й не тільки європейських, міський голова наводив приклад Китаю, де він мав можливість побувати з візитом не так давно. І чим відрізняється Китай? Каже, от я ніде не бачив, щоб десь було недопалок, папірець. Каже, от я ходив Китаєм і центральними вулицями, і другорядними вулицями, я ніде не бачив сміття. Чому там так відбувається? Перше, це є те, що люди, культура виховання людей зовсім інша. І друге, що не менш важливо, люди бояться. Люди страшенно бояться, тому що вони розуміють, що якщо вони викинуть сміття у невстановленому місці, їм загрожуватиме від дуже великого штрафу от, до, в тому числі, і тюремного ув'язнення. Навіть таке буває. Ми маємо приклад Гонконгу, так, де ми знаємо такий приклад, що не можна викидати, взагалі не можна там жуйки використовувати. От. І якщо ти викинув, якщо ти використовуєш, навіть маєш ти жуйку, а ти її ще й викинув, не дай Боже, ну, це тюремний термін. Тобто 2-3 роки просидіти в тюрмі за жуйку, точно ніхто не буде боятися, ну, не захоче, та, і буде боятися. Це перше. І друге, в них ще є така штука, яка дуже, дуже важлива, це є масове встановлення від камер відеоспостереження. Там фактично немає таких ділянок, які не охоплені камерами. Є відповідні сервісні центри. У нас, ми теж ставимо камери, але у нас це все дуже-дуже примітивно і дуже так, ну, ще далеко нам до них. А там фактично можна прослідкувати будь-яку людину. До нас ми так само десь працювали в цьому напрямку, спілкувалися з тими людьми, які можуть такі центри робити. За кордон до нас приїжджали. І вони показують приклад, от де велика кількість людей йде, ну, маса людей йде, так, по вулиці.
І вони фотографії, де спочатку відео мати, вони кажуть, ми можемо зробити так, що будемо бачити тільки чоловіків. Він натискає одну кнопочку, жінок не видно на відео, йдуть тільки чоловіки. Ми можемо зробити, каже, таким чином, що от ми можемо бачити тільки люди, які, або жінки, які йдуть у червоному одязі. Та? І вони раз вибрали все у червоному одязі. Тобто, і таким чином вони, ми кажемо, можемо простежити людину, яка вона була цілий день її пересування по місту, так? Ну, на прикладі їхньому. Та? Тут людина зайшла, її спіймала камера на цій вулиці, на цій, і просто на карті от шлях цієї людини. Що вона робила в місті за день? Чи за інший термін. І це не справді. А по автомобілях це взагалі в них просто фантастика. Та? Тобто вони ловлять фактично не номера вже, а вони ловлять там по власне вигляду машини, по фотографії водія навіть машині, які є. І фактично можна взагалі пересування автомобіля там за місяць, за скільки часу там простежити, звідки автомобіль, куди він їде, як він правила порушує, не порушує, і швидкість цього автомобіля. Тобто, ну, загалом дуже-дуже це все розвинено. Нам ще дуже далеко до цього. Але ми всьому так далеко. Ми ж все-таки Україна, на жаль, ми Україна. І коли нам кажуть, а чому у вас там не може бути прибирання таке, як в Європі? Дуже просте питання. А є у нас, ми можемо, українці, зробити мобільні телефони, як роблять там японці чи американці. Ми можемо зробити автомобілі в Україні. Автомобіль Таврія, ну, може, називаємо його не Таврія, щоб одразу, знаєте, як називаєш, так не поїхало потім. Називаємо його якось по-іншому, але він був, навіть не Мерседес. Та. Давайте хоча б якийсь Volkswagen зробимо, Opel. Можемо? Ну, не можемо цього зробити. Ну, відстали ми. Така наша доля. І зараз нам треба дуже-дуже-дуже сильно наздоганяти от той світ, який пішов вперед. Це велика робота, і, напевно, що робота не одного дня, але ми мусимо її робити, інакше в нас просто немає майбутнього. А чи вистачає працівників в департаменті житлової комунальної політики та благоустрою? Чи все-таки потрібні ще люди, які би допомогли у прибиранні? Ну, знаєте, в наш департамент у нас немає людей, які прибирають. Mm. У нас самі хто пишуть. Економісти, юристи, інженери, будівельники і так далі. У нас є комунальні підприємства, які здійснюють прибирання, в тому числі міста. По прибиранню міста в нас є, скажімо, парки, сквери. От був сюжет з керівником Руслана Василюк. От, вона відповідає за парки нашого міста. Парк Шевченка, парк на Молодіжній, Німецьке озеро, яке в нас є. В нас є сквер Первоцвіт такий біля Німецького озера. От це відповідає, скажімо так, одне підприємство. Є в нас дороги і великі площі, за які відповідає інше комунальне підприємство, муніципальна дорожня компанія. Тобто вони прибирають у ці території. Зараз ми створили ще одне комунальне підприємство. Хотів би, до речі, так само проанонсувати. Комунальне підприємство «Благоустрій». Десь місяць тому ми його нарешті вже зареєстрували. Вони вже починають набирати людей. Тобто ми зараз оголосили тендери так само, деяку техніку їм закупити. І, власне, це підприємство буде прибирати невеличкі скверики, які є по місті, дитячі майданчики, спортивні майданчики, яких останнім часом все-таки робиться дуже багато. І хтось би мав їх утримувати. Вони всі розкидані по місті. І ми довго думали, яким же чином набрати людей. Тому що зазвичай люди, які прибиральниками, власне, класично йдуть прибиральниками, тобто дуже мало людей, особливо молоді, йде на таку роботу. І тому ми все-таки, знову ж таки, прийняли такий, в Європі є хороший досвід, що в нас ці скверики, біля них знаходяться житлові будинки. Одразу поруч, так? Скажімо, беремо сквер Княгинин, от тут на вулиці Галицькій. Поруч є дуже багато будинків житлових, багатоквартирних будинків. І ми пропонуємо комусь, хто живе в цих будинках, 2-3 години присвячувати кожного дня, власне, піти і прибирати власне, тільки цю територію біля свого будинку. Вона не буде, ця людина, десь ходити далеко в іншу частину міста, і не треба буде добиратися на цю роботу. Можливо, людина вже має роботу, але вона хоче додатковий заробіток. І ми таким чином порахували, що от ми, скільки людина має працювати, на цьому об'єкті, ну, там 2 години, 3 години в день, в робочі дні. І скільки ми за це можемо платити, власне, на руки, щоб людині було дуже просто. От, скажімо, за прибирання скверу Княгинин, умовно, ми будемо вам платити щомісяця, на руки ви будете отримувати 5900 гривень. За прибирання, є в нас такий скверик, ми зробили теж не так давно, Вовчинецька 170. От,
поруч абсолютно будинку, там Вовчинецька якраз 170 будинок, є поруч є інші будинки. От, і можливо там є пенсіонери, можливо там є люди, які тимчасово не мають роботи, або просто хочуть заробити. Ми кажемо, люди, от ви можете піти на роботу, вас, ви будете прибирати тільки цю зону, нам хідно що робити? Прибирати її там вчасно кожного дня, і там 2 години працювати, там, чи можливо швидше впораєтеся. От, і ми будемо платити за це, умовно, там, 3 тисячі гривень щомісяця на руки додатково. Якщо людина отримує, у нас деякі люди, які отримують пенсію там, по 1500, по 2 тисячі гривень, тобто якщо 3 тисячі, то це і дуже великі гроші, в принципі, тобто для таких людей. Тобто додатковий заробіток. Додатковий заробіток. І ще один дуже важливий момент, що перше, що ці люди не будуть двірниками, тому що двірник, це, в принципі, це як наш, в Україні це є такий штамп. Хоча за кордоном абсолютно цього немає. За кордоном дуже багато бачимо, коли от, в місті прибирають абсолютно молоді хлопці, молоді дівчата, для яких це є якийсь старт кар'єри їхньої, які починають тільки десь працювати. У нас, на жаль, виробиться той штамп, що якщо двірник, то ти вже там, це вже дно суспільства і, відповідно, тобто нічого вже цій людині не світу, там, значить, докотився, доробився, вже двірником працюєш. У нас такого немає. От, і, а за кордоном, відповідно, це для молодих людей це і старт їхньої роботи. Вони можуть навчатися десь в вищих навчальних закладах і в цьому підпрацьовувати собі, підробляти там. От, і ми хочемо це саме застосувати. Студентам, молодим людям можете прибирати. Людям, які тимчасово не мають роботи, от, але вони можуть піти собі, присвятити 2 годинки часу, вони можуть прибирати. Це абсолютно адекватні люди, інколи з вищою освітою. От вже люди на пенсії таке саме. Людина є на пенсії, вона може піти і допомагати прибирати. Або людина має основну роботу, але вона каже, я ще маю можливість там прийти там швидше там з роботи, або в мене там не повна зайнятість, я можу додатково працювати. І ми готові цих людей оформляти, ми готові офіційно платити заробітну плату. І, до речі, ну парадокс такий, але оця офіційна заробітна плата вона дуже часто відлякує наших людей. В силу того, що люди кажуть, так я піду до вас офіційно на роботу, я не буду мати субсидій. Це і дуже сумно. Дуже сумна така статистика, тому що за субсидію люди, які можуть потенційно працювати і могли б працювати, вони свідомо відмовляються від цієї офіційної роботи, вони свідомо погоджуються на те, що їм будуть платити десь у конвертах заробітну плату. І це дуже неправильний підхід. Навпаки, треба давати субсидію тим людям і підтримувати тих людей, які вже працюють, які, знову ж таки, сплачують якісь певні податки. У нас залишилось не так багато часу. Я зараз пропоную послухати коментар директорки комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» Руслани Василюк. Я нагадаю, що на обслуговуванні підприємства знаходяться наступні об'єкти. Це міський парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка, міське озеро, озеро в мікрорайоні Пасічна, німецьке, парк по вулиці Молодіжна та сквер Пересвіт на Галицькій. Я запитала, яка ситуація парку на вулиці Молодіжній, саме про нього говорили вчора на оперативній нараді, чи прибрали там та як часто там відбувається прибирання, її відповідь далі. Так, тобто мається на увазі не стільки сміття, до сміття вже формується, якщо є там складовані гілки обрізані, то звичайно, що це є така велика спокуса для того, щоб хтось там пішов, щось ще докинув. І, тобто і своє сміття чи будівельне трошечки, чи там ще якісь там прибирають, обрізають в себе дерева і перекидають це паркан. Звичайно, що ми це все зробили таку талуку, там на даний момент все прибрано, все чисто, з мешканцями ми так само бесіди проводимо, щоб не повторювалося цього. Допомагає нам цьому так само інспекція з благоустрою, так що працюємо над цим питанням, щоб не допускати таких речей там. Але факт є, тому треба його озвучувати, щоб люди знали. 13 квітня буде толока міська, і скажіть, чи так. Будете брати участь ви в ній? Так, звичайно, в нас на одному з наших об'єктів, тобто ми забезпечуємо, бо толоки будуть проводитися по багатьох місцях і в частині теж об'єктів нашого обслуговування. Зокрема, там буде толока, але більше вже по висадці дерев, це в сквері Первоцвіт. Там буде досить багато, велика кількість дерев, тому що парк якби новостворений, але самі зелені насадження були вже дуже старі. Ось ми зараз їх підчистили повністю. Те, що потрібно, гарно сформували крони, пообрізали і так далі, але насаджень зелених там бракує, тому якраз на толоці 13 числа буде там велика висадка дерев. По інших об'єктах так само. Тобто ми забезпечуємо підтримку тим
людям, які, ну, тому що за кожним там розподілено там чи департаменти міської ради, чи якісь громадські організації, які мають бажання, тобто над закріплених нами об'єктами сприяємо їм проведені толоки. Так, щоденне прибирання тих об'єктів проводиться. Ну, в парку в нас навіть ми ніколи ніяку толоку не робимо, тому що ну тут повністю ідеально завжди має бути. Звичайно, що в парку на Молодіжній ми мусимо весною трошечки привести до порядку те, що я казала, такі нюанси там близько біля приватного сектору і так далі. Там ну не секрет, що в цьому парку трошки ми мали проблеми з асоціальним елементом, і наркомани, і алкоголіки, і так далі. І так само там були безхатченки, але ми вирізали ці всі чагарники, які теж їх там приваблювали. Тому трошки почистили. І в нас цього року вже трохи менше з цим проблем. Ось, а так ми стараємося всі наші об'єкти обслуговування, щоб вони були в належному стані постійно. Постійно, так. А я нагадаю нашим радіослухачам, які, можливо, щойно приєдналися до розмови, говоримо сьогодні про чистоту міста Івано-Франківська. Як прибирають місто до літа та чи можна вважати Івано-Франківськ містом чистоти? Про це сьогодні говорю з директором департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Івано-Франківської міської ради Михайлом Смушаком. Також хочу нагадати, що ми ведемо пряму трансляцію на сторінці UA Карпати у мережі Facebook. Долучайтеся до перегляду та пишіть свої запитання під трансляцією. Також телефонуйте за номером 7535, код області 0342. А щойно ми прослухали коментар директорки центру директорки комунального підприємства Центру розвитку міста та рекреації Руслани Василюк. А зараз пропоную послухати ще один коментар заступниці директорки ПРАТ автотранспортне підприємство 0928 Ірини Ружицької про те, яка ситуація у місті з сміттями-майданчиками. Далі в коментарі. Зараз на даний час ситуація якби невтішна, тобто сміттєві майданчики, зараз контейнерні майданчики ззаді, особливо з боків, вони завалені гіллям, зметами, шкребами. Відповідно, ще плюс люди там десь викидають якісь будівельні сміття і все на купу. Це ну зараз на даний час хаотична ситуація. Можу додати тільки, що сьогодні у нас була нарада в Смушака, комунальних служб. Будуть для ліквідації стихійних сміттєзвалищ, будуть задіяні окремі одиниці приватні приватної техніки. От і плануємо цього тижня ліквідувати отакі ці стихійні сміттєзвалища. Вчора ліквідували стихійне сміттєзвалище на Незалежності 152 біля контейнерного майданчику, частково на Галечку, але там ще не наведений порядок. Завтра плануємо взяти вулицю Киселевської, Надвірнянської, Сагайдачного, Урожайну. Тобто, ну, якби справа зрушилась з мертвої точки. Всіх якби приватних цих перевізників, ті, які обслуговують територію, зобов'язано вивозити сміття, змети і все інше, гілля і ну все, що вони роблять при очистці, наприклад, там вже ж при цій прибудинкової території, зобов'язано їх вивозити на Максимовище 11. Тобто в нас діє пункт прийому великогабаритних ремонтних відходів. Він діє, можна сказати, круглодобово. Сюди можна приїхати здати. Відповідно, ну добре, що про це говориться, про це не замовчується. І добре, що якби ну я думаю, їм теж непогано не викидати це на майданчики, а привозити туди, тут, де дійсно воно посортується і вивезеться по фракціях в різні точки. А ми слухали коментар заступниці директора ПРАТ автотранспортне підприємство 0928 Ірини Ружицької про те, яка ситуація у місті зі сміттями-майданчиками. В нас не так багато часу, залишилось 2 хвилини, це максимум. Я ще б хотіла запитати вас, пане Михайло, чи є щось, що гальмує роботу департаменту і чи є щось, чого не вистачає місту саме зараз? Знаєте, не дурний сказав свого часу, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І оті всі засмічення, які є у місті, це ж не приїхали хтось з космосу, чи з іншої країни, чи з іншого міста і нам насмітили. Це все насмітили ми, ті, які живемо в цьому місті. І доки ми будемо сприймати таким чином, що ну, якщо я викину, ну це таке, ну що там один папірець зробить, так? Доки ми будемо жити такими стереотипами, та хто там побачить, ніхто не буде бачити, я собі відтягну, та хай собі там хтось мастить голову з тим гіллям, з тим сміттям. Тобто у нас буде та ситуація, яка у нас є. Ми повинні починати з себе і розуміти, що викину я папірець, викине там ще хтось, потім ще хтось, і відповідно
з того всього створюється та така загальна негативна картина, яку ми маємо. А потім приходять люди і повинні це все вигрібати, замітати, вивозити. І ті ж контейнерні майданчики. Звичайно, що поступ є, тому що раніше це взагалом було завалено, всі майданчики завалювалися тими негабаритними, будівельними відходами. Потім ми прийняли таке дуже слушне рішення, і ми визначили, що є дві зони в місті Івано-Франківську, куди можна, власне, вивезти негабаритні відходи. Чи то, коли після того, як ми робимо якийсь ремонт у нашій квартирі, чи тоді, коли ми там ріжемо якісь гілля в нашому саду, чи біля будинку, чи просто маємо якісь негабаритні відходи, стару шафу. Раніше це все тащилося на звичайні майданчики. Зараз вже дуже багато людей, на відсотки, напевно, що десь до 40, які вже свідомо, тобто це не викидають. Але є, звичайно, що декілька тих людей, яких ще треба перевиховувати. Але з часом, я думаю, прийдемо і до цього. І всі ми зрозуміємо, що Івано-Франківськ – це не місто там для когось. Це є наше спільне місто. Це є той наш спільний дім, в якому ми живемо. Якщо ми хочемо жити в смітті, ну, так ми будемо жити. А якщо ми хочемо жити в чистому домі, то, відповідно, ми будемо берегти. Дякую вам, пане Михайло. Я хочу нагадати, що говорили сьогодні про чистоту міста Івано-Франківську, давали відповіді на такі запитання, як прибрати місто до літа, чи можна вважати Івано-Франківськ чистим містом. Про це говорила з директором департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Івано-Франківської міської ради Михайлом Смушаком. Також хочу нагадати, що в суботу, 30 березня, небайдужих кличуть прийняти участь в прибиранні Бистриці Надвірнянської або Солотвинської. Тож долучайтеся до цієї акції. Цей прямий ефір ви можете знайти в мережі Facebook на сторінці UA Карпати на студійному годиннику 17 година 46 хвилин. Це була передача «Тема дня». В студії для вас працювала Ріта Боднар. На все добре.